Вчора пізно ввечері Харків зазнав масованої атаки дронами камікадзе «Шахет». Усього по Харкову було випущено 13 дронів. 11 з них були збиті силами нашої ППО. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури міста. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі на місці тривають роботи з ліквідації наслідків. Вчора зранку ворог завдав ракетного удару по Слобідському району Харкова. Пошкоджені адміністративні та виробничі будівлі. Поранення отримав чоловік 48 років. Він госпіталізований з вибуховою травмою. Стан середньої тяжкості. Протягом дня російські окупанти обстрілювали з артилерії населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів, що розташовані поряд з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією. Зокрема, під вогнем були міста Куп'янськ та Вовчанськ, селище міського типу Дворічна, Ківшарівка та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Обійшлося без жертв та постраждалих. Мінна небезпека залишається дуже високою. Вчора в селі Бугаївка Чугуївського району у лісі підірвалися батько 47 років та його 7-річний син. Обидва госпіталізовані з вибуховими травмами. Дитина у важкому стані. Стан батька – середній. На лінії зіткнення наші захисники тримають позиції та продовжують бити ворога.